Незважаючи на дощ, Олександр разом зі своїм сином Владиславом долучились до всеукраїнського велодня. Чоловік бере участь уже не вперше, а ось для його сина це дебют. Зазвичай я їжджу машиною, але дуже часто із своїм сином катаємося на велосипеді. І сьогодні такий от день дощовитий, але ми вирішили сьогодні разом поїхати. Це ще один учасник, теж Олександр. Каже, щороку намагається брати участь у велозаїзді. Беру не вперше участь. З 2016 року їжджу на велосипеді. Постараюсь приєднуватись до таких заходів, брати участь в різних марафонах. Один із організаторів, Петро Борейчук, говорить, очікували зібрати більшу кількість учасників, але завадили погодні умови. Усі власники велосипедів спочатку зібрались на Майдані Незалежності на інструктаж з правил техніки безпеки та дорожнього руху. Опісля стартували. Ніхто не обганяє. Їдемо разом. Сьогоднішній маршрут не відрізняється нічим, він є традиційний, тобто по Степана Бандери, далі їдемо Чернишова, Дубенська і Соборна, і знову фінішуємо ж біля Кінопалацу України. Велосипед – це взагалі здорово, займатися велосипедним спортом, він є, в принципі, кожному доступний, хто має бажання. Перше велодень у Рівному провели у 2008 році. Відтоді місто кожного року долучалось до флешмобу. Лише у 2020-му через карантин захід скасували. Це якби наш меседж, те, щоб зробити для велосипедів. У нас є дуже багато, у нас є проблеми велосипедні, у нас немає велоінфраструктури, багато хто боїться їздити дорогами нашого міста. І тому, щоб це до нас приглянулось, ми збираємося такою загальною масою, беремо дітей, наперед ставимо, щоб вони їхали повільно. Ми показуємо, що от у нас є такий от меседж, і щоб наша влада нарешті нам щось зробила і допомагала нам розвивати. Щоб... Велосипедистів супроводжували поліцейські. На фініші на учасників чекали конкурси та лотерея. Учасник велодня Кім ділиться своїми враженнями. Враження супер, погодка, звичайно, не фонтан була, але ми зібралися з ребятами, приїхали. Добре. Дорогу не перекривали, а лише призупинили рух. Учасником міг стати кожен. Вікових обмежень не було. Головна вимога до учасників – наявність велосипеду, шолому безпеки та знати правила безпеки дорожнього руху. Олеся Джум, Олег Степанюк, телеканал ITV.